Більшість доріг в Миколаївській області побудовані в післявоєнні роки, а в 70-80-х востаннє серйозно ремонтувалися. Стандарти минулого століття на сьогодні вже не актуальні і наразі потребують відновлення майже всі дороги в регіоні, а це більше 4000 кілометрів. З такої невтішної інформації почав свій виступ очільник служби автомобільних доріг області Сергій Ткаченко. Фінансування державою трас державного значення торік бажало кращого. Місцеві бюджети підтримати свої дороги майже не змогли. Тож у 2016-му в Миколаївській області проводили лише ямковий ремонт. Роботи з експлуатаційного утримання доріг щорічна потреба мінімальна, підкреслюю, 400 мільйонів гривень. На цей рік нам виділено 97 на область. Серед пріоритетів у 2017 році, за словами Сергія Ткаченка, траса Н-11, Т-1508, курортні маршрути тощо. Важливе питання – винайдення коштів. Та якби гарно область не спрацювала в плані ремонту доріг, за невеликий час це питання знову постане, зауважив губернатор Олексій Савченко. Адже проблема їх перевантаження досі не вирішена. До речі, як виявилося, наразі в області залишився робочим лише один ваговий комплекс. Та й він не може повноцінно працювати. Немає освітлення, не вистачає людей. Ми маємо сьогодні чітку відповідь, що нам нададуть 1,2 мільярда. Ну добре, побудуємо ті дороги. У нас є гроші за рахунок місцевих бюджетів. Ми теж сьогодні будемо будувати дороги, ми до цього повернемось зараз. Але що ми будемо робити з тим, що відбувається? Як контролювати? Олексій Савченко запропонував мерам та головам районів продумати можливість самим віднайти кошти для вагових комплексів. Міський голова Миколаєва закликав своїх колег рішеннями на місцевому рівні також забороняти в літній період проїзд фур по населених пунктах. Підняв Олександр Сінкевич і питання ремонту доріг державного значення, які проходять через Миколаїв. Я готовий прийняти ці дороги на баланс, але у межах встановлення толу, тобто проїзду, платного проїзду через місто. Насправді зараз в нас ця ідея зараз формулюється. І ми будемо, я вважаю, що потрібно встановлювати платний проїзд для великовантажного транспорту на в'їзді в місто. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, МСН.